Перша леді країни з робочим візитом у Дніпрі Марина Порошенко відвідала одразу кілька заходів у місті та порушила важливе питання національного масштабу, яке розкаже Анастасія Калуцька. Близько 11 години ранку викладачі одного з вишів Дніпра в очікуванні першої леді України. У коридорі організували виставку хендмейду. Та дружина президента прибула з масштабною метою. Вона відкриває всеукраїнський з'їзд корекційних педагогів. Тут їх близько 300 з різних регіонів України. Сучасна українська школа обов'язково має бути відкритою, доступною, а значить інклюзивною. Інклюзивна школа – це альтернативна форма освіти для дітей з особливими потребами. Вперше в Україні таку програму запровадили в Запоріжжі. У Дніпрі також існують подібні класи. Саме туди Марина Порошенко і відправилася, аби особисто поспілкуватися з викладачами та учнями. Без подарунків для дружини президента не обійшлося. Учнів та педагогічного колективу 55-ї школи цю картину «Україна єдина». Це вона вишила своїми руками особисто. Дуже красиво. Ні, вкладена вся моя душа. Як ініціатор впровадження інклюзивної освіти Марина Порошенко обрала 5 регіонів для пілотного проєкту. Діти не чекають, вони зростають, і кожного року до школи приходять все нові діти. І ми розуміємо, що на 700 дітей, які мають інвалідність в Україні, навчального віку, тільки 10% можуть навчатися за допомогою інклюзивної освіти і отримувати дійсно якісну соціалізацію. Також перша леді привезла із собою так звану книгу миру, де діти, чиї батьки брали участь у військових діях на Сході, пишуть свої мрії та побажання. Миру в Україні бути, миру хочуть усі люди. Свої записи у книгу миру зробили діти з 8 областей України. Коли в ній не залишиться порожніх сторінок, книгу передадуть до одного з київських музеїв. Анастасія Калуцька, Андрій Гречников. Деталі.